Про зникнення грошей поліції повідомив священнослужитель церкви. За його словами, злодій пошкодив дверця та скриньки і забрав кошти, які залишили прихожани. За попередніми даними, до храму злодій зайшов серед білого дня, але людей на той час у церкві не було. 27.12.2017 року близько 11:30 в чергову частину поліції міського відділу поступило повідомлення про крадіжку грошових коштів з церкви Успення Пресвятої Богородиці, що знаходиться в місті Тернополі по вулиці Острозькій. Виїздом на місце було встановлено, що в даній церкві ведеться відеоспостереження, після чого, переглянувши дане відео, почали відпрацьовувати території автовокзалу та залізничного вокзалу. В ході відпрацювання нами було встановлено громадянина, який був схожий. По відеоспостереженню, даним громадянином виявилася особа 1987 року, не місцевий житель, житель Житомирської області. Підозрюваного помітили на залізничній станції та доправили до Тернопільського відділу поліції. Працівники поліції кажуть, що чоловік поводився спокійно і одразу визнав, що на камерах відеоспостереження саме він. Прихожани церкви кажуть, не розуміють вчинку чоловіка, адже красти зі святого місця, за їхніми словами, неприпустимо. Це люди духовно бідні. Вони просто не розуміють, що роблять. В першу чергу вони собі роблять шкоду і своїм дітям, бо не знають, що мають за це перед Богом відповідати, яка кара за це буде. Просто мені шкода тих людей. А вони не бояться ні Бога, ні людей. Вони до церкви не йдуть, що вони йшли до церкви, не йдуть вкрасти. Подія внесена в єдиний реєстр досудових розслідувань за статтею 185 частини 3 Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає позбавлення волі на строк від 3 до 6 років.